Допрем'єрний показ фільму «Сутерени» від студії «Кураж» відбувся у Кропивницькому. Напередпоказ знімальна група зібралася у тому ж укритті, де проходили зйомки. Режисерка фільму Наталія Устименко каже, наважилися на роботу над новим фільмом, бо відчували, що дітям це потрібно. Тут йшлося про умови, тому що ідею треба було підігнати під можливості. По-перше, це мало бути захищене приміщення з точки зору безпеки дітей під час зйомки. По-друге, зйомки мали відбутися день-два, тому що планувати влітку, коли у нас кожен день по 15 було тих повітряних і до нас прилітало. Назва фільму незвична. У такий спосіб студія «Кураж» стимулює вивчати українську мову. «Сутерени» – це підвал. Саме він став головним героєм картини. В основі фільму – сторічна історія шістьох родин, яким підвал став у пригоді. Тут ми проходимо знов-таки історію України через приміщення. Тобто уявляємо, як ця історія позначилась би на приміщенні таких сутерен в старому Єлисаветградському будинку, там, де починається історія, де мешкає наша перша родина. Роль героїні-аристократки з 1918 року виконувала 16-річна Юлія Дунаєвська. Це перший досвід дівчини в кіно. Це була старша сестра, вона розуміла, що таке війна, вона приймала ці всі умови, і тому вона мала це все якось заспокоїти свою сестру. Вона вже така вже більш старша, все це розуміє. До зйомок долучилося півсотні дітей-акторів. Серед них є й переселенці. Зокрема, й Олександра Павлова з Луганщини. В Лисичанську дівчина займалася в театральному гуртку, а от в кіно знялася вперше. В театрі просто треба було казати, а потім вже не було процесу монтажу і так далі. Не треба озвучувати було, а тут потім ще озвучка була і праця над цим. Мені не було складно грати. Перше, в мене всі ролі важливі, але у мене там 3-4 фрази були. Я розумію, що це можуть бути важливі фрази. Учасники студії «Кураж» присвятили фільм «Сутерени» усім українським дітям, чиє дитинство пошматувала історія. Прем'єра фільму відбудеться 14 січня в обласній бібліотеці Чижевського. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.